Ісус дивувався вірі цього сотника. Якщо ми би з вами так прослідкували, що відбувається, то дивовижна подія. Дивовижна подія з багатьох оглядів, не тільки із-за зцілення. Сотник – це в тих часах римський воїн, офіцер. Окупант. В Ізраїлі це були окупанти. Тобто це хтось, кого так не дуже люблять ізраїльтяни. Вони, як ми знаємо, навіть думали, що Ісус робить таке повстання, що цих всіх римлян, можна так сказати, виженуть. Це офіцер, під яким є десь 100 військових. І це сотник, який вірить в римських богів. Тобто в нашій мові це язичник. Євреї з язичниками не контактують, це нечисті люди. Тобто це хтось десь там на окраїні, можна так сказати. Не знаю, хто би це міг бути в наш час, ну, але це, напевно, не римокатолик. Це, напевно, людина, яка сповідається і причащається у нас. Тобто це якийсь військовий, але військовий дуже високого рівня любові. Це людина, яка має дуже багато любові. Він має любов до свого слуги. Він має любов до тих людей, з якими живе в одному місці. Тобто офіцер – це хтось, хто має владу, це був значимий, можливо, високого рівня офіцер, і він був при коштах. Він з любові до тієї спільноти збудував їм синагогу для інших людей іншої віри. І будучи з ними дуже в близьких стосунках, коли він почув, що Ісус є людиною, через яку Бог зцілює, він посилає євреїв, тобто старших, яким збудував синагогу. Він їх не змушує, він їх посилає, і вони йдуть до Ісуса і говорять: є такий сотник, який любить нас, який збудував синагогу, його слуга, якого він теж дуже дорожить ним, він при смерті, прийди і зціли його. Що відбувається в Ісуса? Коли ви зустрічаєте людей, які наповнені і любов'ю, і стражданням водночас, тому що і ці старші були наповнені якоюсь любов'ю до цього сотника, так і Ісус якби досвідчує, що його якби Дух Святий туди веде. Він готовий йти до цього римського воїна, щоб зцілити його слугу. А далі відбувається знову неймовірна ситуація. Він йде до цього римського воїна, вже хоче до нього війти, але дивіться, війти до римського воїна – це занечиститися. Тому що це язичник. Для єврея контакт з язичниками, з митарями, пам'ятаєте, Ісуса осуджували за те, що він з митарями сидів за одним столом. Це в якомусь сенсі теж попасти під осудження. Цей сотник розуміє, висилає до Ісуса своїх друзів, щоб вони сказали, що я недостойний, щоб ти прийшов до мене. Достатньо тобі сказати одне слово, і мій слуга зцілиться. Ісус здивувався. Ісус каже: вау, оце віра. Ісус говорить одне слово. Хай буде по твоїй вірі, і слуга сотника зцілюється. Фантастика! Фантастика! І тому Ісус дуже часто повторює в Євангелії: «По вірі вашій буде вам дано». Що це значить бути віруючим? Це завжди питання довіри комусь. Наприклад, Бог вислуховує або чинить чуда не тому, бо ми часто про щось його повторюємо. Бог робить чудо тоді, коли ми з вірою відкриваємо своє серце так глибоко в тому місці,
де ми потребуємо Його присутності, зцілення, зміцнення, що Він може туди дати нам свою любов, своє зцілення. Пам'ятаєте такий випадок в Євангелії, коли Ісус йде посеред товпи, і ззаді нього йде жінка, яка багато років страждає певною хворобою, важкою, і вона говорить: «Я тільки доторкнусь до одягу Ісуса і буду зцілена». Вона доторкається і зцілюється, і тоді Ісус говорить: «Хтось до мене доторкнувся». Але учні говорять: «Слухай, тут повно людей до тебе доторкається, ти говориш, хтось до мене доторкнувся». Ні, хтось до мене доторкнувся так, що з мене вийшла сила. Тобто хтось доторкнувся до мене з вірою, бо з мене вийшла сила. Знаєте, я не Ісус, але я часто дозволяю, і це значить навіть не часто, постійно стараюсь дозволяти Ісусові діяти через мене. І ви знаєте, я вже це бувало, що повторював, що я відчуваю в якомусь сенсі, наскільки люди, які слухають або участвують на святій месі, вони тепер відкриті на дію Ісуса. Ви знаєте, це неймовірно. Не знаю, чи ви це колись досвідчували, але ви навіть можете, сидячи тут в храмі, відчути суму нашої відкритості. Допустимо, хтось може бути сплячий, там, фантазує собі в якихось думках, оцінює, як людина говорить, як вони одіті, що робить дитина, там, як мама займається з дитиною. Тобто десь там ходить думками, і в сумі це йому перешкоджує бути відкритим на Бога тут тепер присутнього. І ми це можемо з вами відчути, ми це з вами можемо пережити. Це коли ми з вами разом громадимось. І віра – це тоді, коли ми з відкритим серцем тут сидимо, слухаємо Євангеліє, молимось, слухаємо проповідь, відкриваємось на Ісуса, який стає тут присутній в Святій Євхаристії, і в міру нашої відкритості можемо отримати ту благодать, яку Він має тепер для нас. Тобто наша відкритість на Його, тут присутнього, рівнозначна благодаті і зцілюючій силі, яку ми з вами приймаємо. Так само під час причастя недостатньо прийняти тіло і кров Христа. Від віри нашої залежить, як буде діяти Ісус у святому причасті в нашому серці. І тепер дивіться, ми з вами кожний раз перед причастям повторюємо ці слова римського сотника, язичника, не ізраїльтянина. Кожний раз перед причастям ми повторюємо ці слова. Ці слова. Ми говоримо: «Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи тільки слово, і зцілиться душа моя». І дивіться, тут акцент не в тому, що ми недостойні, щоб Ісус прийшов до нас. Ми достойні, тому що якби ми були недостойні, то Ісус би не втілився і не запропонував би нам своє тіло і кров. Ми є аж так достойні, що Бог хоче з нами з'єднатися. Але тут акцент на віру: «Скажи лише слово, і душа моя зцілиться, життя моє зцілиться». Скажи лише слово. Ще дуже цікавий момент, я раніше про це не знав, колись хтось звернув мені увагу, що коли ми молимось і чоловіки говорять, як за сотником: «Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене», а деколи жінки моляться: «Господи, я недостойна, щоб ти прийшов до мене», це невідповідно. Тому що ми не говоримо про себе, ми згадуємо слова сотника,
і ми виговорюємо, висловлюємо слова цього сотника. Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене. Тобто ми згадуємо віру цього сотника і розпалюємо в якомусь сенсі перед самим причастям таку ж віру, що тепер Ісус, який прийде до нас в святому причасті, може зцілити нашу душу так само, як на слова сотника зцілив помираючого слугу. Віра – це стосунок з Ісусом, який потрібно, можна так сказати, розвивати, розпалювати, вкладати, інвестувати в цей стосунок. Просімо Духа Святого, щоб Він сьогодні зміцнив нашу віру, і особливо, коли будете сьогодні ще розважати над цим сотником, а ще більш, коли будемо висловлювати ці слова, просимо Духа Святого, просимо Тебе, Духу Святий, щоб Ти дарував нам відкритість цього дару віри, який вже вкладений в нас через тайну хрещення. Амінь.